У творчому доробку різьбяра Тараса Орешникова кількасот робіт. Більшість з них чоловік вирізав із фруктових кісточок. Це обличчя людей, фантастичні персонажі і тварини. Тарас розповів, що російське вторгнення в Україну вплинуло на його творчість. Вплинуло таким чином, що більше починаєш приділяти уваги українській тематиці, сидиш в інтернеті і шукаєш картинки, з яких можна щось витягнути, або об'єднати, або придумати. Намагаюсь, щоб з цього щось вийшло. Впродовж 2 місяців Тарас Орешников створив образи козаків, білих птахів, фантастичних тварин. Іноді воно народжується в голові, буває, лягаєш спати і жалкуєш, що в тебе немає поряд листка бумаги з ручкою, щоб записати мислі. Іноді ти просто навіть дивишся якийсь відеоряд і вже звідти щось ти можеш вловити, витягнути або придумати. Зараз різьбяр працює над композицією герба України і птаха. Вона буде створена на невеликому шматку від кістки кабана. Чому так? Подивився на кістку і, в принципі, там зразу це побачив. Якщо приглянутись, то тут видно, що це герб. Ось центральна частина. Зараз я підмалюю. Звичайною ручкою надаю контури, а потім вже вирізаю. Ріжеться воно, в принципі, нормально. Це, я думаю, зроблю щось на зразок яструба. Щоб він був більш такий, скажімо, агресивний, пікіруючий. Тут в кінці навіть одна гербу я спробую ще вирізати вогонь, щоб так би летить і горить. Тарас Орешников каже, що вперше працює з шматком кістки кабана, а тому виготовлення композиції триватиме кілька місяців. Вірю і знаю, що Україна переможе, і сподіваюся, що наша перемога настане набагато швидше, ніж я закінчу цю ось роботу. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.